зараз обговорюється питання бюджету, то бюджет – це перерозподіл коштів. А я хочу, щоб для того, щоб перерозподіляти кошти, вони повинні бути. А щоб кошти були, треба піднімати економіку. І в першу чергу доходи українців. 3700 гривень – мінімальна зарплата, яку уряд пропонує на наступний рік, ми вважаємо недостатньою. І ми добиваємося, щоб підняти мінімальну зарплату до 5 тисяч гривень на місяць. Крім того, це дасть можливість знову піднімати пенсії. Тому що чим більша зарплата, тим більше будуть доходи до бюджету пенсійного фонду. І головне – це детінізація, щоб люди чесно отримали зарплату. Не в конвертах, з якої не платять внески до пенсійного фонду, потім все життя відпрацювали і питають, де моя пенсія. Її не буде, коли нечесно платиться зарплата. Тому ми добиваємося підвищення зарплати, бо це дасть можливість людям і отримувати нормальну пенсію. Крім того, ключове – це питання підтримки нашого національного виробника, різних галузей, промисловість, сільське господарство, шахтарі, металурги, будівельники. Ми вважаємо, що дуже важливо інвестувати кошти в масштабні інфраструктурні проекти. Наприклад, «Укрзалізниця» підняла на 15% вартість залізничних перевезень. Кажу, що будуть купляти нові вагони. Окей, але тоді робіть ці вагони з українського металу, робіть ці вагони в Україні, для того, щоб було синергія, для того, щоб всі від цього отримали вигоду, а не тільки імпортні виробники, в яких закуповують вагони. Як, наприклад, Київ закупив на 2 мільярди гривень польські трамваї. Замість того, щоб купувати українські трамваї, 2 мільярди гривень тратять на польські трамваї. А українські вагонобудівники сидять без роботи. То я хочу, щоб наші люди отримували ці замовлення. Тому ми зареєстрували закон «Купуй українське, плати українцям», який передбачає переваги, якщо продукція виготовлена в Україні українцями за рахунок нашої сировини, сплачені тут податки, щоб це були переваги під час тендерних процедур, а не як у випадку з закупівлею польськими трамваями. На контракті в 2 мільярди різниця в 1000 гривень і наші програли. І 2 мільярди гривень забрали поляки замовлення. З усією повагою до поляків, але я хочу, щоб замовлення отримали українці за бюджетні гроші. Ще величезна проблема – це питання переселенців. 2 мільйони людей через агресію втратили свій дім, своє житло, можливості працювати. Вони живуть, платять тисячі гривень за знімання житла і не користуються ніякими пільгами по сплаті комунальних платежів. Ми пропонуємо передбачити в бюджеті кошти на забезпечення людей житлом. І не лише будівництво нового житла, а й реконструкцію старого житлового фонду, або, наприклад, колишні лікарні, школи, дитсадки, які стоять закинуті по всій Україні. Поставте вікна, двері, поставте батареї, і хай люди заїжджають, живуть. Не можна 2 мільйони людей кинути на призволяще і забути про них. Крім того, це питання працевлаштування, соціальні питання, навчання, дитячі садки. Це наші люди, яких ми повинні підтримувати. Дуже важлива тема – це відновлення тваринництва в селі. Тому що зараз, от за моєю інформацією, сьогодні має відбутися Нацрада реформ під головуванням президента. Хочуть протягувати закон про ринок земель. Що таке ринок земель? Це дерибан чистої води і обкрадання. І селян, в першу чергу. Тому що хочу, щоб латифундисти, транснаціональні корпорації прийшли і за дурняк отримали ту землю. Треба не землю продавати, а продукцію продавати, вирощену на цій землі. А щоб ця продукція була рентабельна, державні програми відновлення тваринництва, дотування сільськогосподарського виробництва, так як це робиться в усьому світі. Заборона пальмової олії, щоб наші люди замість пальмової олії молоко натуральне пили. І це підтримка селян, і це здоров'я українців, що вони не травляться усяким хламом. Тобто так треба комплексно підходити до проблем, які є. Ви речі, США запропонували розмістити миротворців на Донбасі. 20 тисяч за Wall Street Journal, принаймні, опублікував таку інформацію. Як вважаєте, чи піде на це Росія, чи можуть з'явитися там російські миротворці, чи зможе це охолодити конфлікт на Донбасі? Російські миротворці не можуть бути апріорі, тому що вони не миротворці, а агресори. І якщо вовки в овечих шкурах хочуть одягнути на себе голубі каски і сказати, що вони миротворці, то там зуби вовчі видно здалеку. Тому ні про яких російських миротворців не може бути мови. Це раз. Друге. Миротворці повинні бути розміщені не на лінії зіткнення, а на державному кордоні. Має бути взяти під контроль державний кордон. Це єдина можливість зупинити війну, відновити мир на Донбасі. Коли припиниться постачання зброї, обладнання, амуніції, горюче-смазочних матеріалів і всього іншого із Росії. Як тільки перекривається кордон, як тільки він береться під контроль, припиняється військове постачання, через місяць там буде мир.
тому що там не буде підживлення військової агресії. А тоді, будь ласка, сідаємо за стіл переговорів і проводимо переговори, але ті політичні переговори. Але не з тими, у кого на руках кров, хто вбивав наших людей. І з ними ніяких переговорів бути не може. Переговори тільки одні. Скільки років сидітиме в тюрмі? Все життя чи 20 років? Ночувало сьогодні у Верховній Раді через те, що 11 місяців медикам Черкаської області не платять зарплатні. І так само знаємо про те, що Мусій сьогодні повинен внести до парламенту постанову про скасування взагалі медичної реформи. Як ви до цього ставитеся? Чи підтримуєте, наприклад, Ірину Сисоєнко, Мусія? І я хотів теж разом з Іриною заночувати в парламенті, але Росіта сказала, що вижене мене з дому, якщо я буду із іншими дівчатами ночувати. І навіть коли я виправдовувався, що це ночівля в парламенті, публічно, під камери, мою Росіту це, на жаль, не задовольнило. Я вимушений був покинути Ірину і поїхати додому. А якщо говорити про проблеми, яку вона піднімає, дуже правильна проблема. Я вчора тричі говорив на цю тему з прем'єр-міністром, і на моє прохання сьогодні уряд, на засіданні уряду, має прийняти рішення, доручення про вирішення проблеми, виплату лікарям, 160 лікарів у Смілі, медична частина, які не отримують зарплату. У цих лікарів є діти, є члени сім'ї, яких треба годувати, і я хочу, щоб вони отримали зарплату. Я вчора до 11 години ночі вів на цю тему консультації з прем'єр-міністром, і я сподіваюся, що сьогодні буде рішення. Тобто, хоча я й не ночував сьогодні разом з Ірочкою в парламенті, але лікарі смілянські в нашому серці, і ми хочемо, щоб вони отримали зарплату, як і всі українські лікарі. А чи голосували вчора за законопроект щодо ЖКХ, сфери ЖКХ, і, власне, що він передбачає взагалі? Так, ми голосували за цей законопроект. Ми хочемо, щоб була конкуренція, щоб люди отримали якісні послуги, якісні, тому що монополія веде до зловживань і до підвищення тарифів. А ми хочемо, щоб тарифи знизили. Для того, щоб знизили тарифи, що треба зробити? Перше, і це те, чого я зараз вимагатиму в чергове від уряду, повернути в державне управління газорозподільчі мережі, якими сьогодні безплатно користуються Фірташ, Льовочкін, Бойко, а українці платять у кишені олігархів. Друге, інвестиційні стимули для того, щоб модернізувати наші зношені ці фонди житлово-комунального господарства. І третє, більше видобувати свого газу, більше видобувати свого вугілля. Замість того, щоб купувати дороге імпортне, треба знижувати податкові рентні платежі для того, щоб залучати інвестора для видобутку свого вітчизняного газу і свого вугілля. І четверте, ми добиваємося скасування рішення уряду про встановлення ціни на газ з прив'язкою до імпортного паритету. Не може український газ коштувати як німецький. Дякуємо. Дякую.